Про запровадження комплексних змін та визначення напрямів розвитку установи виконання покарань номер 9 в місті Ужгород до стандартів ЄС говорили на зустрічі з представниками влади, правоохоронних органів та духовенства. Дуже позитивні є зміни в всіх напрямках щодо додержання прав людини. Також хочу додати, що Закарпатська область межує з 4 країнами Європейського Союзу. І Україна ратифікувала конвенцію проти катувань. І безпосередньо в будь-який час може здійснити візит Європейський комітет дотримання прав людини щодо додержання прав людини в нашій установі. Наша головна мета – бути членами Європейського Союзу для без створення належних умов додержання прав людини в місцях позбавлення волі. Ну, нас туди ніхто не візьме. Так що нам багато ще разом чого зробити. Співпраця між нашою єпархією і різними установами в Закарпатті посилює не тільки самі установи, а й посилює наш регіон. Посилює тим, що якщо є допомога церкви, якщо є допомога Божа, все буде йти своїм чередом і все буде дуже добре. Тому що, як правильно сказали, без Бога ні до порога. Завжди піклуємося про те, щоб навіть і ув'язнені мали хороші рівні умови. І ми бачимо, що ви такі умови тут забезпечуєте. За що ще раз повторюю, вам вдячні. Не тільки розказали, а й показали основні здобутки. Що вдалося зробити у напрямку покращення умов перебування засуджених та ув'язнених установи. Далі пряма мова. Основні показники нашої діяльності – то, що співпраця з місцевою владою самоврядуванням. Це надання нам субвенцій, за якими змогли покращити умови і утримування ув'язнених. І покращити належні умови також і для працівників. Надали службовий автомобіль, який може здійснювати різні виїзди. Надали нам труби для проведення води в установі. Так як наша установа має 97 років, у нас труби всі знаходяться в стіні, і здійснення наших ремонтів вони призводять до того, що воно опять приходиться через деякий час руйнацію стін і приходиться опять переробляти це все. З цією метою нам виділили кошти, за якими закупили труби, і кидаємо їх повністю наново. На безоплатній основі нам передано різні там умивальники, зеркала, харчові продукти, надано кошти для придбання дизель-генератора, а також кабельної продукції, телевізорів, а також наш інтернет, який ми ув'язнені і засуджені, можуть у нас користуватися на платній основі. Також у нас є IP-телефонія, де вони можуть здійснювати дзвінки своїм родичам на платній основі. За рахунок платних камер ми також зробили нову кімнату для належних умов, для родичів ув'язнених і також своїх працівників щодо надання комфортного їм передачі. 476 осіб наразі перебувають в установі виконання покарань. Максимально тут можуть перебувати 560 чоловік. Відповідаємо всім нормам і вимогам загальних стандартів. Згідно і європейських стандартів, і наших стандартів, 4 квадратні метри особистого простору на людину. Хоча у наших сусідів-поляків, тобто ця норма трошки менша, і у них норма 3 квадратні метри на одну людину. Санітарно-гігієнічні норми, як ви ж бачили, мали можливість бачити, тобто у нас є умивальник, є душ, є помивка, тобто всі санітарно-гігієнічні норми, всі дотримуються на свіжому повітрі не менше 2 годин. Всі наші майданчики, як ви бачили, ми не бачили ще майданчики, на яких гуляють, але бачимо, які ми плануємо обладнати. Вони обладнані якимось спортінвентарем, де є бруси, де є турнік, де людина може займатися фізичною підготовкою. У нас утримується одна вагітна особа, який, ну, знову ж таки, я не знаю, там на якому місяці вона вагітності, але ми розуміємо, що вона може народити дитину, вона, звичайно, не в нас буде народжувати, вона, звичайно, буде в камері, і ми для них робимо максимально комфортні умови, щоб було комфортно мамі з дитиною. Завдяки співпраці з обласною та місцевою владами поступово направляють кошти на приведення до європейських норм усієї будівлі установи, який, до слова, майже сторіччя, а також у планах збільшення кількості платних камер, гроші з яких теж підуть на модернізацію.